Мама була сильною жінкою, а вічем – чоловіком, який тримає своє слово. Саме так згадує своїх батьків Катерина Бессонова, Ольга Очкас та Віталій Юшко. Подружжя, яке загинуло 9 липня в Оріхові. Російська авіабомба поцілила в пункт незламності, в якому пара волонтерила. Мама була життєрадісною людиною і вона вперта. От якщо вона щось вирішила, то так воно і буде. І що ти їй не говори, вона буде стояти на своєму. А відчим був такою її, мені здається, протилежністю, тому що він був таким мовчазним, але він собі все тримає, але робить. У Віталія та Ольги залишився і 7-річний син Артем. За проханням його сестри Катерини Бессонової, обличчя дитини ми не показуємо. Катерина каже, не знала, як розповісти брату про те, що батьків більше немає. Я йому сказала, що пункт незламності дуже сильно обстріляли, і мама і тато загинули. Він засмутився, він плакав. Ми далі продовжували розмову, пояснювали йому, що тепер він буде жити у нас. Він запитував, чи вони заховались в бомбосховище і чому вони загинули, чого так трапилось. Це все пояснювали дитині, дякую психологам. Ольга та Віталій працювали на залізничній станції Оріхівська більше 20 років. Там і познайомилися. Їхня колега Людмила Левченко розповідає, подружжя, не дивлячись на ворожі обстріли, не хотіло виїжджати з Оріхова. Вони жили, не боялися нічого. А як боялися, вона мені казала, мать, як прилетить, як догоне, то воно мене догоне візді. Тяжко, до цих пор не можу. Людмила розповідає, в пункті незламності Ольга готувала їжу. Показує останнє відео перед її загибелю. Оля, з чим буде піца? Ковбаса, гриби, ананаси, сало копчене з кукурудзою і цибулею. Це отакі у нас хазяйки, отакі ми україночки. Була така кремінь, вона всіх тримала нас, на нас всіх кричала, строїла. Якщо що, то от вроді чоловік такий простий, вона проста була, світла була. І коли вона не прийде на роботу, не накрашеними губами, з не накрашеними глазами, Боже, впасти, щоб ми. А тут таке случилося, а ми прощалися і не накрашені губи в неї. Чоловік Ольги Віталій Юшко був працьовитим та добрим, розповідає жителька Оріхова Любов Ярова. Каже, він нічого не боявся та завжди приходив на допомогу. Під свистом ракет розвозив хліб місцевим. Я навіть сміялася, кажу, ми з тобою такі волонтери безстрашні. Залишився там хліб, гуркотить усе. Ну, глянула, всім страшнувато. О, Віталя, поїхали там в інший кінець міста. Там воду треба на допомогу відвести людям. Нагрузили, поїхали. В рамках програми «Залізна родина» сину подружжя Артему «Укрзалізниця» щорічно виплачуватиме матеріальну допомогу, допоки йому не виповниться 18 років, розповіла заступниця директора регіональної філії Придніпровської залізниці Ірина Литвинова. Ми зараз вже надали одноразову допомогу дитині, виплатили її опікуну сестрі. Це порядка десь 83 тисяч гривень. Крім цього, дитина до повноліття має можливість отримувати медичне забезпечення. Він буде мати змогу на отримання безоплатних путівок в заклади оздоровлення. Ну, переважно це заклади «Укрзалізниці». Ганна Давидова, Андрій Варіонов, Євген Андросов. Суспільне. Новини Запоріжжя.